Триває героїчна боротьба українського народу проти рашистської агресії. За цей час життя кожного громадянина змінилось кардинально. А воєнний стан позначився на багатьох сферах діяльності суспільства, зокрема і на відпочинку. Попри те, що літній сезон у самому розпалі, через активні бойові дії від деяких планів та мрій довелось відмовитись. Про те, чому наразі приділяють свій вільний час запоріжці та гості міста, а також які способи відновлення душевних і фізичних сил вони використовують, ми і запитали. Намагаємось зустрічатися з друзями, вишиваю часто. Менше новин стараємось читати чи дивитися, бо це неможливо. Не можу сказати, щоб менше народу. Навпаки, люди стараються жити, якби нічого не було. Мені не пощастило. У мене під час війни 2 ковіда. А до цього 8 років волонтерила. Ну, а тепер так кепсько, що я не можу допомогти нічим. Оце майже перший раз вийшла і ви. Я дуже рада вас бачити. І бачите, люди повертаються до життя. Слава Богу. Все буде Україна. Особливо важко у ті часи людям, які пережили окупацію, евакуацію та інші жахи війни. Однак, попри усі складнощі та випробування, їхнє життя продовжується. І вони пристосовуються до нових реалій. Віддихаємо, сидимо, морозиво їмо. Відпочиваємо, ось сидимо, морозиво їмо. Відволікаємося всіляко. Ми самі з Оріхова. Усі жахіття бачили на власні очі. Тепер переїхали до більш безпечного міста. І пристосовуємось до життя в Запоріжжі. Життя триває. Нічим не хочеться займатись. Усі мої думки тільки про домівку. Як там зараз? Взагалі не знаю, як себе відволікти, про що інше поміркувати. Тільки от у магазин виходжу, іноді трошки прогулятись. А так постійно вдома. Однак найголовніше заспокійливе у ці часи – віра. Віра у нашу перемогу та скоріше повернення до друзів, знайомих та близьких. У нас найкращий народ, найкраща земля. 300 років я цього чекала з нашим українським народом, з моїми пращурами. У мене діди, прадіди, характерники. Я дуже люблю цю землю і нікуди не збираюся їхати.